Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Оксана Сеньків. Сьогодні 4 листопада. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі новини з України, матеріал про офіційний візит до Канади прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, інтерв'ю з спеціальним посланником президента США по Україні Куртом Волкером про миротворчі місії ООН на Донбасі та релігійну рубрику Української католицької церкви в Монреалі. Комітет допомоги України запрошує вас завтра, 5 листопада, на благодійний концерт «Разом з Україною» за участю отця Володимира Кушніра. Відкриваємо програму піснею «Доля». Слова легендарної зв'язкової Романа Шухевича Ольги Ільків, музика Оксани Сеньків. Співає отець Володимир. Не треба навіть ніжних слів душі, яка і так співає, а трепетання ці в мені, і щастя більшого немає. І не треба цілунків, обіймів не треба, чим далі від тебе, тим ближче до неба. Чим доля завзятіше нас віддаляє, тим щедріше, ясніше, чистіше кохаю. Немає красок на землі, ні слів, ні звуків, ані тонів, які б змогли зірвати з душі небесного густу заслону. І не треба цілунків, обіймів не треба, чим далі від тебе, тим ближче до неба. Чим доля завзятіше нас віддаляє, тим щедріше, ясніше, чистіше кохаю. І тільки від гомін з небес по людях по землі блукає, то мрія сон, то знов любов покаже рай і знов скриває. І не треба цілунків, обіймів не треба, чим далі від тебе, тим ближче до неба. Чим доля завзятіше нас віддаляє, тим щедріше, ясніше кохаю. І не треба цілунків, обіймів не треба, чим далі від тебе, тим ближче до неба. Чим доля завзятіше нас віддаляє, тим щедріше, ясніше, чистіше кохаю. Українська народня каса на службі своїм членам і громаді. З яким великим задоволенням вітаємо на світ новонароджених дітей. Яка радість і щастя для батьків, бабців, дідусів і цілої родини. Українська народня каса пропонує реєстрований ощадностевий навчальний план. Один із найкращих способів забезпечити кошти на вищу освіту ваших дітей. Цей план є вигідний тим, що прирости ростуть без податків. Крім того, держава додає 20% до вашого річного внеску. Цебто, коли б ви поставили 2000 долярів у план, держава додасть 400 долярів. Кошти вищого навчання кожного року зростають. Чому не забезпечити дітям вищої освіти? За додатковими інформаціями зверніться до нас на телефон 727-9456.
Доброго дня, шановні радіослухачі, радіопрограма «Український час». З вами Павло Забігайло. Я підготував для вас випуск новин з України за попередній тиждень. На мою думку, головна новина, на жаль, трагічна, це вбивство в Київській області добровольця, волонтера, народного героя України Аміни Окуєвої. Також цього тижня з панами екстрадували екс-голову Держкомінвестпроекту Владислава Каськіва. І також Національне антикорупційне бюро затримало сина міністра внутрішніх справ України Арсена Авекова Олександра. На Київщині невідомі розстріляли автомобіль, в якому їхало подружжя чеченських добровольців Аміна Окуєва та Адам Осмаєв. Жінка від отриманих поранень померла, чоловіка забрали живим до лікарні. Напад стався 30 жовтня, близько 20-ї години, біля селища Гливаха. Машину обстріляли з кущів на залізничному переїзді. Двоє зловмисників стріляли з автомата. Адам Осмаєв потім розповів, що в авто їх було двоє. Він був за кермом, а його дружина на пасажирському сидінні. Одна з куль влучила в Аміну. Це поранення виявилось смертельним. Сам Осмаєв отримав поранення ноги. Зараз він перебуває у лікарні під охороною. У телефонному коментарі він сказав, що не приділяє багато уваги своєму пораненню. Головне, що він хотів сказати, Аміна загинула за свободу чеченського та українського народів. Одразу після злочину поліція ввела на території Київської області та сусідніх регіонів оперативний план перехоплення. Всі паралельні області зараз працюють над встановленням і затриманням злочинців, зазначив керівник Національної поліції Сергій Князєв. У поліції також попросили водіїв з розумінням поставитися до перевірки транспортних засобів поліцейськими. Прокурор Київської області Дмитро Чібісов заявив, що слідство вже має кілька головних версій вбивства і нині над цим працюють. Прокурор не назвав подробиць. Аміна загинула, чоловіку зараз надається медична допомога. Вона була на пасажирському сидінні. Підключили всі технічні та правоохоронні засоби, щоб розкрити цей злочин, розказав прокурор Київської області Дмитро Чібісов. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Турчинов зі свого боку заявив, що за вбивством Окуєвої стоять російські спецслужби. Росія, продовжуючи агресію на сході України, розгорнула терор в глибокому тилу, знищуючи мужніх захисників нашої країни, сказав Турчинов. Він наголосив, що вбивство Аміни Окуєвої – це виклик країні, на який повинна бути жорстка і адекватна відповідь. Народний депутат Ігор Мосійчук, помічником якого була Аміна Окуєва, нещодавно пережив запах на себе. Він впевнений, що всі ці дві події пов'язані. Я з нею давно спілкувався, у нас було багато спільного, і ворог у нас був один – це Рамзан Кадиров, зазначив Мосійчук. Цього тижня Національне антикорупційне бюро затримало сина міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова Олександра. Олександр звинувачується в тому, що в лютому 2015 року Міністерство внутрішніх справ вирішило закупити рюкзаки для бійців антитерористичної операції за допомогою переговорної процедури. У результаті було укладено договори з двома переможцями – товариством з обмеженою відповідальністю «Дніпровент» на 5 тисяч рюкзаків вартістю близько 14 мільйонів гривень та фізичної особи підприємців Пигачовим на 1 тисячу рюкзаків вартістю близько 2 мільйонів гривень. Загалом, за інформацією Національного антикорупційного бюро, Міністерство внутрішніх справ перерахувало на рахунок товариства «Дніпровент» близько 10 мільйонів гривень. Пізніше ці гроші були нібито переведено на рахунки суб'єктів підприємницької діяльності з ознаками ефективності. Під час досудового розслідування Національне антикорупційне бюро встановило, що постачальники не мали необхідного обладнання, кваліфікованих працівників та документально підтвердженого досвіду виконання аналогічних договорів. Саму закупівлю, за інформацією Національного антикорупційного бюро, здійснено за ціною суттєво вищою за середньоринкову. Журналісти також писали про очевидно завищені ціни, адже через півроку армія купуватиме такі ж самі рюкзаки в півтора рази дешевше. Крім того, рюкзаки так і не було поставлено в повному обсязі. Кримінальне впровадження по рюкзаках Авакова Генеральна прокуратура відкрила ще в липні 2015 року за часів прокурора Шокіна. В квітні 2016 року справа перейшла до Національного антикорупційного бюро. У лютому 2016 року в мережі з'явилося відео, яке пізніше було долучено до справи. На ньому людина, схожа на сина міністра внутрішніх справ Олександра Авакова, нібито домовляється про поставку рюкзаків з людиною, схожою на екс-заступника голови Міністерства внутрішніх справ Сергія Чеботаря, який на той момент відповідав за державні закупівлі.
Фірма-постачальник, стверджували журналісти, пов'язана з харків'янином Володимиром Литвином, який є другом сина глави Міністерства внутрішніх справ. Шановні радіослухачі, я радий, що ви залишаєтесь зі мною в ефірі, тож продовжимо з новинами. З панами екстрадували екс-голову Держкомінвестпроекту Владислава Кисківа. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко. Вночі 1 листопада спільними зусиллями Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України з панами в Україну екстрадовано колишнього голову Держкомінвестпроекту Владислава Кисківа, який підозрюється у заволодінні в 2012 році у змові з іншими особами коштами Державного бюджету України на суму близько 7,5 мільйонів гривень, написав він. Наразі Кисківа доставлено до головного слідчого управління Генеральної прокуратури. Тривають слідчі дії, повідомив Луценко вранці 1 листопада. Генпрокурор наголосив, що це перший випадок екстрадиції екс-високопосадовця в Україні, але не останній. Як відомо, Кисківа було оголошено в розшук за статтею Кримінального кодексу України за володіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. 18 серпня 2016 року генеральний прокурор Юрій Луценко повідомив про затримання на території Республіки Панама Кисківа за розкрадання та інші службові злочини. Заступник генпрокурора Євген Єнін заявив, що Кисків був затриманий в Панамі при спробі в'їхати на територію Коста-Ріки. Генеральна прокуратура передала в Міністерство зовнішніх справ для направлення до Панами клопотання щодо екстрадиції Кисківа. 12 вересня того року панамський суд обрав Кисківу запобіжний захід у вигляді застави $600 тисяч. Він вніс заставу і вийшов на свободу 30 вересня 2016 року. Також екс-чиновник подав клопотання про політичний притулок. У березні поточного року стало відомо, що Панама відмовила Кисківу в наданні статусу політичного біженця. Українське державне підприємство «Антонов» пояснило, чому планує виконати певні роботи для російської авіакомпанії «Волга-Дніпр». З метою дотримання своїх зобов'язань на договірній основі, фахівці державного підприємства «Антонов» виконають роботи з оцінки технічного стану літака «Ан-124 «Руслан» російської авіакомпанії «Волга-Дніпр», розповідають на підприємстві. Водночас там наголошують, що така співпраця узгоджена з повноважними міністерствами та відомствами України. Окрім того, зазначають у прес-службі, на це російське підприємство не поширюються санкції Ради національної безпеки та оборони України. В Антонові нагадали, що є розробниками та утримувачами сертифікатів транспортних літаків «Руслан», тож зобов'язані постійно оцінювати цілісність конструкцій своїх літальних апаратів протягом всього терміну їх експлуатації. Невиконання Антоновим і Україною обов'язків, обумовлених цілою низкою міжнародних правил та вітчизняним законодавством, призведуть до застосування відповідних міжнародних санкцій, заявляють на підприємстві. Зокрема, кажуть там, літакам марки «Ан» можуть заборонити міжнародні польоти, а також передати функції розробника іншим органам, уповноваженим країною-експлуатантом повітряних суден. Невиконання своїх прямих обов'язків підтримувати цивільні літаки марки «Ан» призведе до втрат ліцензії розробника, дозволів на авіаперевезення та втрату ринків, додали в прес-службі. Тож, такими були новини з України цього тижня. Для вас їх підготував я, Павло Забігайло. При підготовці цього випуску я користувався такими джерелами, як «Економічна правда», «Громадське», «Українська правда» та «Еспресо ТВ». Дякую вам за увагу і бажаю вам гарного тижня. Родина Жайтинських з 1922 року постачає українську громаду у Монреалі і поза його межами різноманітними, високоякісними, надзвичайно смачними м'ясними виробами та ковбасами. Жайтинські делі весь час першими підтримують всі українські проекти та події. Разом із своїми клієнтами підтримують один одного, щоб збудувати і зміцнити українську громаду. В крамниці «Жайтинській делі» можна також купити свіжого хліба, сирів, вареників та різноманітних імпортованих продуктів. При потребі вам можуть приготувати також святкові набори, так звані «party trays». Тож завітайте до магазину «Жайтинські делі», що розташований на перехресті 12-го авеню та Боб'єн. Виберіть собі до смаку, пригощайтеся, смачного вам! Також можна зателефонувати до них і замовити собі смачні продукти за телефоном 722-08-26. 722-08-26.
Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман з 28 жовтня по 1 листопада перебував з офіційним візитом у Канаді. Центральна подія візиту – зустріч з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Порядок денний перемовин був насиченим. Серед основних тем – політичний діалог в рамках врегулювання ситуації на Донбасі, порядок денний головування Канади в G7, запровадження безвізового режиму для громадян України, а також розширення спектру дії угоди про зону вільної торгівлі. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман зустрівся з громадою та підприємцями Канади. Він підкреслив, що цей рік – ювілейний для міждержавних відносин, адже в ці дні відзначається 125 років прибуття до Канади перших поселенців з України та 25 років встановлення дипломатичних відносин. Я для себе сьогодні відкриваю Канаду, і я бачу, наскільки величезний є потенціал розвитку наших двосторонніх стосунків, і те, що вдалося останніх буквально декілька років реалізувати ряд важливих рішень, в тому числі і там міжнародну торгівлю, і ми бачимо сьогодні повну підтримку територіальної цілісності України, підтримку на міжнародній арені. Зараз перед нами стоять дуже серйозні виклики в тому, щоб забезпечити успіх України. І ми можемо це зробити тільки разом. Я вважаю, що нам потрібно більше використовувати потенціал нашої громади в Канаді, в світі українства. Серед учасників зібрання були керівники Українсько-канадської палати, Конгресу українців Канади, організатора зустрічі прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з українською громадою Торонто, відомий канадський бізнесмен і меценат українського походження Джеймс Темертей, українські та канадські дипломати. 30 жовтня в Торонто в межах української торгової місії до Канади відбувся Українсько-канадський бізнес-форум за участю прем'єра України Володимира Гройсмана, пише «Еспресо». Україна стає ринком нових можливостей і має всі шанси стати однією з найбільш динамічних економік Європи. І канадському бізнесу варто звернути серйозну увагу на нашу державу. Про це сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман в Торонто. Ми зараз тільки започатковуємо це зростання. Якщо ми говоримо це тим приблизно за 8 місяців 220 мільйонів доларів, це не відповідає нашому двосторонньому потенціалу двох великих країн. Тому тут ваше завдання, завдання бізнесу – знаходити ті сектори, ті можливості, які, можливо, найбільше розкрити. А ми будемо всіляко цьому сприяти. І я наголошую на тому, що мені, по великому рахунку, не потрібні статистика по інвестиціям. Мені потрібні успішні інвестиції. Тому що за вами, за вашим успіхом прийдуть інший капітал. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман наголосив, що Канада є однією з найбільш пріоритетних країн-партнерів для України. І нагадав, що товарообіг між двома країнами зріс на 74% з початку року, а послуги на 58%, пише видання «Гордон». Окрема увага приділяється участі канадських бізнесменів у приватизації українських держактивів, а також реалізації спільних інвестиційних проєктів, додав він. Зі свого боку, представники української спільноти Канади запевнили, що всебічно підтримують Київ, передусім у питаннях соціальних реформ, приватизації, використання можливостей угоди про вільну торгівлю. За їхніми словами, Канада може і буде відігравати велику роль в економічній розбудові України та в питанні примирення, адже має великий досвід миротворчих процесів. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман закликав Канаду надати Україні оборонне озброєння. Про це він заявив 31 жовтня в Оттаві під час спільного засідання трьох комітетів канадського парламенту з питань міжнародної торгівлі, оборони та закордонних справ. Ми прихильники того, щоб все це було врегульовано політико-правовим шляхом, дипломатичним. Але ми точно знаємо, що наша військова потужність буде дуже вагомим аргументом щодо видворення російських військ з території України. Тому нам дійсно потрібно збільшення нашої потужності військової. І мова йде про оборонне озброєння. Чим більше ефективніше ми будемо оборонятись, це буде більшим аргументом стримування будь-яких агресій з боку Російської Федерації. Тому ми високо цінуємо той внесок, який робить Канада в і навчання в наших військових, і в співпрацю. І ми вважаємо, що абсолютно був би правильний крок – це забезпечення нас високотехнологічним оборонним озброєнням, яке буде символом і яке буде системою стримування агресії з боку Російської Федерації. Дякую.
Україна посилює політичний діалог з Канадою, а пріоритетом у відносинах має стати імплементація угоди про вільну торгівлю. Про це домовились прем'єри України та Канади Володимир Гройсман і Джастін Трюдо. It's a pleasure to welcome Prime Minister Grossman to Canada. Always a great opportunity to talk about the deep friendship between Canada and Ukraine and build on the growing economic ties between our countries. With the signing and coming into force of the Canada-Ukraine free trade agreement last August, this has been an opportunity to create even greater opportunities for our citizens, to grow the economies, and to deepen the friendship we have with Ukraine. Canada will always stand with Ukraine, whether it's against illegitimate, illegal Russian actions or in other world spheres. We're happy to welcome a Ukrainian friend here today. Дуже дякую, шановний пане прем'єр-міністре, за можливість сьогодні з вами зустрітись. І хочу в першу чергу подякувати вам за повну підтримку України. Ми цінуємо наші стосунки України і Канади. Вони носять абсолютно стратегічний характер. І те, що була нещодавно підписана угода щодо щодо вільної торгівлі, це ще один дуже важливий крок вперед щодо наших сторонніх стосунків. Тому також хотів би підкреслити і подякувати вам за підтримку України щодо російської агресії, підтримку нашої територіальної цілісності і взагалі подякувати за дуже потужну спільну співпрацю. Я переконаний, що сьогодні наша зустріч буде дуже важливою щодо продовження цієї співпраці. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо провів зустріч з очільником українського уряду Володимиром Гройсманом, під час чого вони обговорили економічні аспекти двосторонньої співпраці. Про це заявив радник прем'єр-міністра України Сергій Попик, повідомляє «Укрінформ». Він зауважив, що зустріч двох лідерів пройшла дуже інтенсивно. Під час неї обговорювалися подальші плани щодо відносин між країнами. Прем'єри порушили питання щодо заходів стосовно угоди про вільну торгівлю та взаємодію у сфері авіації і космосу. Глава уряду України зустрівся з міністром закордонних справ Христою Фріланд, прем'єром провінції Онтаріо Кетлін Він і групою депутатів Федерального парламенту Канади. Пан Гройсман також зустрівся з генерал-губернатором Канади Жюлі Пайет. Протягом візиту прем'єр-міністр України побував одразу у трьох канадських містах – Торонто, Отаві та Монреалі, де взяв участь у канадсько-українському круглому столі з питань співробітництва в авіакосмічній сфері. Серед іншого було включено обговорення про новий літак Ан-132 з канадськими двигунами Pratt & Whitney Canada, про літаки короткого злету та посадки на платформі Ан-70, про створення стартового комплексу для космічних запусків у канадській провінції Нова Шотландія силами, в тому числі ЧНХКБ «Південне», та кооперацію канадських та українських підприємств у запуску наносупутників. Разом із Володимиром Гройсманом до Канади прилетіли також перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів, міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко та віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе. This is your community-minded station, CFMB Radio Montreal. Комітет допомоги Україні запрошує вас на благодійний концерт «Разом з Україною» за участю Руслана Яковійчука, поета пісняра з Кінгстона, Онтаріо. Ой, журавлі ви, журавлі мої. Та протоиерея отця Володимира Кушніра, настоятеля Кафедрального собору Святої Софії у Монреалі, учасників українських фестивалів міста Монреаль. Весна родина тільки та, коли Господь її основа. Благодійний концерт відбудеться 5 листопада в Домі молоді о 18.00 за адресою 3270 Бом'ян Іст. Квитки продаються в українській народній касі «Дежарден». Вхід $15, при дверях – $20.
Виручені кошти спрямовуються на допомогу в Україну. За додатковою інформацією звертайтеся до Світлани на телефон 438 875 88 01. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Вирішальним фактором у вирішенні конфлікту на сході України може стати розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі. Саме про неї останні кілька місяців ведуться активні переговори між Україною та Росією за посередництва США. Мандат цієї місії має бути схвалений Радбезом ООН, де Росія має право вето. Про те, як тривають переговори щодо місії, на яких позиціях стоять Україна і Росія – та на що реально зможуть вплинути блакитні шоломи, пропонуємо послухати інтерв'ю з спеціальним посланником президента США по Україні Куртом Волкером, яке взяла кореспондентка громадського Ангеліна Карякіна. Містер Волкер, thank you so much for... Пане Волкере, дуже дякуємо, що знайшли час. Я почну з питання, яке наразі найбільше хвилює усіх – можливість розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі. Власне, питання стосується червоних ліній. Україна стоїть на позиції повного контролю зони конфлікту, включно з російсько-українським кордоном. Росія виступає категорично проти цього. Зокрема, останні заяви Путіна стосуються саме цього. З вашої точки зору, що може змусити Росію змінити свою позицію? Давайте замість червоних ліній говорити про ефективність. Мета миротворчої місії – збереження миру, створити безпечні умови. Якщо ви чули останні заяви пана Путіна на Валдайському форумі, він казав, що не можна допустити, аби була ще одна Срєбряниця. Ще одна бійня, як він сказав. Це ще одна з причин, чому там має з'явитися миротворча місія, що покриватиме усю територію конфлікту, а також контролювати кордон. Тому що інакше вона не зможе ефективно контролювати безпеку. Тому якщо ми говоримо про ефективність, миротворці мусять мати можливість виконувати три задачі. Мати повний контроль над усією зоною конфлікту, а не лише лінії зіткнення та вільно пересуватись нею. Моніторити відведення тяжкого озброєння у місця постійної дислокації. І третє – контролювати російсько-український кордон. У нас є вже існуючі угоди – мінські. Вони передбачають цілу низку пунктів, перший з яких – припинення вогню. Бачимо, що навіть він не працює. Яким чином миротворці зможуть забезпечити виконання угоди, яка і так не працює? Проблема з виконанням Мінську полягає в тому, що між сторонами немає жодної довіри. Припинення вогню не відбулося, тому Україна не змогла просунутися до інших пунктів угоди. Вона не має доступу до території, на ній небезпечно. Тим часом росіяни жаліються, що Україна не виконала свої кроки. Вони незадоволені. І процес не рухається взагалі. Ідея миротворчої місії полягає в тому, аби розбити цю циклічну дискусію. Що спершу, безпека чи політичні кроки? Завдяки міжнародній миротворчій місії ми зможемо створити безпеку, час та простір, де Україна зможе почати виконувати решту умов Мінських угод, які, у свою чергу, дозволять повернути Україні свої території та суверенітет. Ми розуміємо, що для того, аби працювала миротворча місія, потрібен, власне, мир. А його немає. Продовжуються обстріли. Які гарантії, що вогонь не відновиться саме через політичні причини?
Очевидно, сторони не довіряють одне одному, але вони можуть почати довіряти миротворчим силам із мандатом ООН. Це місія із безпековою компетенцією, озброєна, мобільна і з необхідним чисельним складом могла контролювати територію, аби там більше не відбувалися бої. Забезпечити нормалізацію ситуації, доступ, аби організувати місцеві вибори та зробити інші кроки, передбачені Мінськом. Повернення полонених дуже важливо. Тож з усім цим можна допомогти, якщо вдасться залучити миротворців. And then ultimately disarmed. I started with Minsk agreement because we have a point about. Я почала з Мінська, оскільки питання контролю над кордоном стоїть наприкінці списку з інших умов політичних. Тож чи готова Росія погодитися повернути контроль над кордоном перед тим, як будуть зроблені якісь політичні кроки? Well, I think that's part of the problem, as you just pointed out. Це і є частина проблеми, про яку ви говорите. Брак послідовності у Мінських угодах, коли Росія звертає уваги на речі, яких вона хоче, і лишається незадоволеною, коли їх не виконано. Брак послідовності у Мінських угодах, коли Росія звертає увагу на речі, яких вона хоче, і лишається незадоволеною, коли їх не виконано. Але є інші умови, як, наприклад, припинення вогню та відведення важкого озброєння, які також не виконано. Тож саме в цьому питанні є надія, що миротворча місія зможе розірвати цей блок щодо послідовності, виконання вимог і створить безпечну зону, де всі умови можна виконувати. Так, ви праві. Росія категорично заперечує можливість встановлення контролю України над власним кордоном. Тож надія на те, що цей контроль встановлять миротворці, і вони зможуть стабілізувати ситуацію, забезпечити супровід виконання Мінську, доки Україна не поверне собі повний контроль. Я не можу сказати, на що саме Росія не погодиться. Саме тому мушу говорити із ними. Саме тому ми і проговорюємо усі ці ідеї. Які умови початку роботи миротворчої місії? Без чого вона не почне своєї роботи? Це може бути, скажімо, припинення вогню, адже миротворці не можуть працювати, якщо обстріли продовжуються. Усе починається з політичної волі. У Мінську є усі необхідні складові. Його просто не виконують. Це питання політичної волі, яке зумовлено відсутністю довіри. Ми сподіваємося створити таку політичну волю. Ми працюємо над концепцією резолюції миротворчої місії ООН. Якщо її буде схвалено, то за неї проголосують і Росія, і Україна, бо обидві зараз є членами Радбезу. Тож це буде інша ситуація. Чи є розуміння, які саме країни готові приєднатися до місії та яка її чисельність? Наразі трохи зарано про це говорити. Ми досі не дійшли згоди щодо конкретного мандату місії. Саме тут мусимо домовитися. Якщо це станеться, тоді почнемо говорити про країни-учасниці. І про чисельність. Так, і про чисельність, тому що оцінити кількість і природу самої місії можна буде лише після того, як буде згода щодо її мандату. Яка роль так званих ДНР та ЛНР у цьому процесі? Чи будуть вони якимсь чином залучені? Попри те, що Росія контролює їх, вони формально контролюють доступ до територій, куди мають зайти миротворці. Гадаю, що до цього питання вирішено у Мінських угодах між Росією, Україною та ОБСЄ. Ідея полягає в тому, аби відновити контроль України над цими територіями, провести там вибори. Тому так званим республікам тут не місце. Минув майже рік з моменту останнього обміну полоненими, майже півтора з моменту спроби відкрити пункт пропуску для мирного населення у Золотому. Ми бачимо, що немає розуміння та компромісів навіть на гуманітарному рівні. Що дає вам привід думати, що можна досягти порозуміння з такого складного політичного питання? Я вже казав, що це питання політичної волі. Усе можливо, якщо цього захотіти. І якщо люди не роблять якихось речей, вони просто не хочуть їх робити. Ми сподіваємося на те, що активне залучення США у ширший процес розмови з Росією, чіткий посил, що санкції продовжуватимуть, а стосунки між Росією та США не покращуватимуть, доки ці питання не будуть вирішені, змінять ситуацію. Ми також сподіваємося, що Росія зробить стратегічні зміни у своїй поведінці. Якщо це станеться, якщо вона скаже «добре», ми готові рухатись, ці речі зміняться. Разом із тим, кожна з речей, які я перерахував, може рухатися вниз або вверх, додаватись або скасовуватися, без ширшого вирішення конфлікту.
And I have a question about Ukraine's political will. Маю питання про політичну волю з боку України. Українська влада у дуже складній ситуації. Мінські угоди, закон про особливий статус Донбасу викликають не лише бурхливу реакцію у суспільстві, а й можуть призвести до насильства. Під час голосування щодо змін до Конституції у ході сутичок під парламентом загинули четверо нацгвардійців. Реакція людей, військових та їхніх родин, опозиції дуже жорстка, тож президент перебуває у складній ситуації. Чи бачите ви з його боку готовність виконувати політичну частину Мінська? Адже це одне з найбільш болючих питань всередині України. Я щиро розумію усю ситуацію. Я також від імені США висловлюю співчуття усім родинам загиблих. Тих, хто втратив життя, захищаючи свою країну. Неймовірно сумно, що дійшло до цього. Але вони виконували свою місію, захищали батьківщину. Тож усе це ускладнює ситуацію політично. Я зустрічався із низкою депутатів у Києві і мушу сказати, що є багато різних думок. Усе від ідеї, що Мінськ ніколи і не буде виконано, до ідеї, що це єдиний шлях, яким можливо рухатись. У моїх розмовах з президентом, урядом, народними депутатами я побачив, що є загальне розуміння. Україна мусить відновити контроль над цими територіями. І для того, аби це сталося, Мінськ – єдиний доступний шлях. І якщо його умови будуть виконані обома сторонами, Україна відновить суверенітет, що і є кінцевою метою. Тож я вважаю, що готовність рухатись є. Просто це дуже складно. Територію досі окуповано, вогонь не припинено. З боку Росії немає жодного руху назустріч. Саме тому сподіваюся, що ми зможемо створити рух з боку Росії, коли вони зможуть взяти інший курс, не закріплюватися, а навпаки, відводити свої сили, даючи дорогу миротворцям. Якщо ми зможемо це зробити, це може змінити ситуацію і створити легші умови для складних рішень, які має ухвалити Україна в рамках Мінська. Україна наголошує, що спершу безпека, тож миротворці мають стати саме тим фактором безпеки і ніби замінити собою ті безпекові пункти Мінська, які не працюють. Не замінити, а скоріше змусити їх статися. І ви маєте рацію, це не лише Україна наголошує, це питання об'єктивної реальності. Неможливо перейти до інших умов, якщо немає безпеки. Тож саме це і мають зробити миротворці. So if you think that there is willingness or there is a dialogue, I mean you're traveling between countries and you can see. Ви багато подорожуєте між учасниками переговорів, говорите з адміністраціями. Якщо готовність дійсно є, то якими мають бути перші кроки з боку України і, звісно, Росії? The first step is to actually agree. Спершу сторони мають домовитись, що місія буде, і узгодити її мандат. Потім втілити механізми, аби вона розпочалася. Щоб миротворці зайшли, Росія мусить вивести свої сили. З боку України повинна відбуватися координація з ООН. Паралельно мають відбувати і інші кроки. Ми маємо думати, як організувати вибори, узгодити послідовність дій. Тож за цим підуть багато інших кроків, але спершу має бути згода щодо базових речей. Наскільки вирішальним тут є статус місії, адже ОБСЄ, скажімо, вже працює. Необхідно пам'ятати, що мандат ОБСЄ не передбачає жодних примусових дій. Вони не озброєні, їх небагато, вони не мають доступу до усієї території, а також до кордону на постійній основі. Вони не мають повноважень зберігати важке озброєння, лише моніторити його. Миротворча місія ООН матиме сильніший мандат. Вона буде озброєною, вона матиме можливість забезпечувати безпеку, що у свою чергу дасть можливість рухатись з інших питань Мінських угод. Дуже дякуємо за ваш час. Дякую вам. Ви слухали інтерв'ю із спеціальним посланником президента США по Україні Куртом Волкером, яке взяла кореспондентка Громадського Ангеліна Карякіна. Український музичний продюсер Павло Табаков вирішив записати незвичну композицію «Дорога на схід», яку виконали бійці АТО. Продюсер і співак слова на музику поклав за один вечір та зрозумів, що пісню про війну не йому виконувати, а тим, хто сам пройшов пекельні події.
У записі пісні «Дорога на схід» взяли участь п'ятеро українських воїнів, які пройшли АТО, воюючи у найгарячіших точках війни на сході України. Максим Перев'язко, Богдан Ковальчин, Тарас Гривул, Андрій Шевчук і Петро Комендат. Послухаємо. Збирайся, друже, мій дорог, ідемо, їдемо на схід. Бо час настав і наша доля захищати свій рік. Ходімо, брате, до порогу, ходімо, вклонимось батька. Коли йдуть бої на сході, з народом маємо бути там. Йдуть бої за перемогу, палають храми і мости. Під мирним небом нас стріляють так звані старші брати. Пора вже, хлопці, в дорогу, і пам'ятаємо назавжди, що на коліна не ставали ніколи славні козаки. Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, націй світ. Дорога на схід, дорога на схід. Дорога на схід, дорога на схід, бо з нами є правда і з нами весь світ. Це наша дорога, дорога на схід. Сини повернуться додому в обійми рідних матерів. А тим клонімося в молитвах, що не вернулися в боїв. Борімося без перестанку святою вірою в душі. Хай бачать прапор України на рідній звільненій землі. Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, націй і світ. Дорога на схід, дорога на схід. Дорога на схід, дорога на схід, бо з нами є правда і з нами весь світ. Це наша дорога, дорога на схід. Такий час настав і нема вороття, на захист народу ціною життя. Бо з нами є правда і з нами весь світ. Дорога на схід, дорога на схід. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте релігійну рубрику Української католицької церкви у Монреалі. Слава Ісусу Христу! Дорогі наші радіослухачі! Нещодавно в Львові відбулася Міжнародна асамблея вищих настоятелів
та настоятельок спільнот богопосвяченого життя у ГКЦ. У цій асамблеї взяло участь вище монашество з усіх країн, де знаходяться наші монаші згромадження. І з привітальним словом під час святої літургії до присутніх звернувся отець і глава УГКЦ, блаженніший патріарх Святослав, котрий у своєму слові підкреслив, що ми повинні бути добрим деревом, щоб приносити добрі плоди у світі. Пропонуємо вашій ласкавій увазі проповідь блаженнішого патріарха Святослава під час святої літургії в патріаршому домі у Львові. Дорогі в Христі, брати і сестри в монашестві, слава Ісусу Христу! Слава! Мені дуже сьогодні радісно на серці, як радіє тато, коли його дім наповнився його дітьми. Мені радісно сьогодні усіх вас сердечно вітати тут у нас, у патріаршому домі, у цьому храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Вітати вас з особливої нагоди, з нагоди першого такого міжнародного форуму настоятелів монаших спільнот нашої церкви з цілого світу. Я думаю, що сьогодні у тому храмі Благовіщення усі ми отримаємо якусь добру новину. Якесь Євангеліє, з яким потім підемо кожний до своєї домівки, до своєї країни, для того, щоб бути апостолами, проповідниками Божого Слова. Те Євангеліє, яке ми щойно вчули, цей текст євангельський, насправді є дуже оптимістичний. Хтось може подумати, ну, говорить Христос про суд, яким ми судимо. Говорить про мірку, яку ми даємо. Говорить про те, що шукаємо скалку в оці свого брата чи своєї сестри. Але насправді той текст іванівський починається одною фразою, яка залишилася в вчорашньому іванівському читанні. Каже Христос: «Будьте милосердними, як Отець ваш милосердний є». І властиво, тим Божим Словом Він нам каже, що той, хто нас не судить, але хоче над нами милосердитись і нас рятувати, є наш Небесний Отець. Той Учитель, до якого ми маємо стати подібними, у Нього навчившись, маємо стати такими, як Він, це є наш Господь Ісус Христос, який щедро подає те, що ми в Нього просимо. Щедро подає те, про що ми у Нього благаємо у нашій молитві. Але більше того, говорить нам Христос сьогодні про те, що ми з вами є добрим деревом. Бо, каже, не збирають смокви з тернини, і кожне дерево пізнається по його плодах. Ми з вами є добрим деревом, від якого Господь очікує добрі плоди. Ми з вами є учні цього нашого Небесного Отця, який є добрий, милосердний і благий. І тому, навчившись у Нього, маємо чинити, маємо жити. Маємо виявляти у світі те, ким Він є. І лише тоді принесемо плід. Спомнимо наше покликання. Звершимо наше завдання. Будемо благовісниками Божого Слова і будемо тими, які об'являють світу і правду про Бога і про саму людину. Учитель є той, до кого ми повинні уподібнюватися. А учень, навчившись у нього, має стати як його учитель. Ці слова у Євангелії від Йоанна ми чуємо сказаними самим Христом під час Тайної вечері. Пригадуєте, коли Господь умив ноги своїм учням, встав за столу і каже: «Ви звете мене Господем і Учителем, і добре кажете, бо я є. Але умивши вам ноги, я дав вам приклад,
щоб як я умив вам ноги, так і щоб ви вмивали ноги один одному. І думаю, що ті євангельські тексти один одного доповнюють, відкривають нам зміст нашого покликання і нашого служіння. Бо Господь Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу, а то означає, створив нас на образ і подобу своєї любові, свого милосердя. Кожен із нас є собою лише тоді, коли живе в любові і чинить вчинки любові по відношенню до Бога і до свого ближнього. Це є добра новина про Бога і про кожного з нас, людей, Його сотворінь. Я можу сказати, покликаючись на те Боже Слово, яке сьогодні Господь звертає до нас, що монашество Української греко-католицької церкви є добрим деревом, є тим, яке приносило і приносить щедрі плоди служінні Богові і ближньому. Але, можливо, у тій сьогоднішній нашій зустрічі ми маємо іще раз себе запитати, як нам навчитися у нашого учителя? Як нам зробити плідними наші душі, наші серця, наші спільноти? Як нам послужити Богові і ближньому в наших часах, в наших країнах, в наших культурах, але будучи паростками одної і тої самої лози, якою є Ісус Христос, одного і того самого доброго дерева, який насадив Небесний Отець. Я хочу побажати усім нам, хочу просити у Господа Бога благодаті Духа Святого у тій літургії, щоби те завдання, яке ставимо перед собою, те покликання, яке нам дарує наш Небесний Отець у своєму Синові, ми успішно сповнили. Щоб ми, коли будемо роздумувати на тих наших зустрічах, не шукали скалки в оці свого брата, не судили один одного, а тоді не будемо суджені. Але насправді ми відкрили багатство того милосердя, яке плодоносить у нашій церкві через богопосвячених осіб. Я думаю, що кожний з нас є плодом любові, плодом Духа Святого у нашій церкві. Кожне згромадження, кожна наша спільнота є тим плодом добрим, який наша церква зродила відповідно до своєї істоти, до своєї природи, до того, ким ми є. Бути досконалим учнем учителя означає бути богопосвяченою особою. Ми добре знаємо слова святого Василія Великого, що справжній монах чи монахиня, чи ніхто інший, як лише досконалий християнин. Просімо нашого милосердного Спасителя сьогодні, щоби допоміг нам зростати в плідності добрих діл, зростати у плідності Божого милосердя. А тоді станемо добрими учнями нашого учителя. Більше того, сьогоднішній Євангелій скаже нам, станемо такими, як Він є. Амінь. Дорогі наші радіослухачі, ви слухали проповідь блаженнішого патріарха Святослава під час святої літургії в патріаршому домі у Львові. В кінці нашої релігійної рубрики хочу скористатись нагодою повідомити вас, що в неділю 12 листопада до Монреалю прибуває знімальна група з патріаршої курії з Києва, котра буде показувати документальний фільм про блаженнішого патріарха Йосифа Сліпого «Справа Рифи». Фільм буде транслюватись о 12 годині в музею патріарха Йосифа при парафії Успення Божої Матері в Розмонті. Сердечно запрошуємо на перегляд цього фільму.
А ми на цьому закінчуємо нашу релігійну рубрику. Бажаю вам обильних Божих ласк та усякого добра. І до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу! Шановні радіослухачі, хочемо вам пригадати, перед тим, як сьогодні лягати спати, не забудьте перевести ваші годинники на одну годину назад. Таким чином, ми з вами будемо спати більше на одну годину і сподіваємось, від того всі будемо мати чудовий настрій. Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Кутеш, отець Ігор Ощіпко, Галина Ваверчак, Симон Куклевський, Павло Забігайло та Оксана Сеньків. Особлива подяка родині Тимертей та фірмі Альфхайдалер Меморіал. Цьогоріч відзначається 250-та річниця від дня народження відомого українського композитора, диригента, співака, скрипаля, педагога Артемія Веделя. Твори Веделя тривалий час були заборонені та поширювалися в рукописах. Їх знали і виконували, незважаючи на заборону. На сьогодні відомо близько 80 музичних творів композитора. Серед них 31 хоровий концерт, 6 тріо, 2 літургії Йоанна Златоустого, Всенощна та Світський кант. На честь 250-річчя найвизначнішого українського композитора 18 століття архієрейський хор знамення Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату виконав церковний гімн «Не відверни лиця твого» соліст Назар Микуляк, регенти Володимир та Наталя Іваники. На все вам добре, шановні радіослухачі. Гарного вам настрою і приємних вихідних. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі.